Битва за пенсію. Дружина потерпілого від Чорнобильської катастрофи тривалий час бореться із пенсійним фондом. Вона втратила чоловіка-ліквідатора та за законом має право щомісячно на половину його пенсії. Втім, це право, каже жінка, ігнорують у пенсійному фонді. Відстоювати його вдова взялася у суді. Про нелегку боротьбу далі у сюжеті. Кісткою в горлі стала пані Тетяна для пенсійного фонду. Вже 2 роки жінка бореться за справедливу пенсію. Ще у жовтні вона нам розповіла свою історію про те, що її ігнорують і платити законну чорнобильську пенсію не поспішають. Підвищену виплату пані Тетяна мала подержувати замість покійного чоловіка-чорнобильця. 10 000 гривень має бути для мого чоловіка. Ну, мені так, як згідно з чинного законодавства, тільки 50%. От нормальна проста арифметика. Має бути близько 5 000. Виплачують 1423 плюс з тієї пенсії я ще раз повинна сплачувати військовий збір 15%. Байдужість держави жінка відчула ще тоді, коли чоловік повернувся з Чорнобиля. Його мобілізували на ліквідацію наслідків. Опісля ж отримав першу категорію, йому надали інвалідність. Чоловік помер, а жінка за законом має право на половину його пенсії. Проте не дають, тому пані Тетяна своє право відстоює у судах. Кількість документів у справі тільки росла. Юрист запевняє, що пенсійний фонд як робив, так і продовжує вставляти палиці в колеса. І вже маючи перемогу у суді, Тетяна Солтон все ще не може ним скористатись. Навіть маючи вже позитивне рішення, все одно пані Солтон має далі проблеми, оскільки пенсійний фонд знаходить штучні причини, щоб вчасно не платити і платити не в повному обсязі. Пані Тетяна вирішила сама прийти у пенсійний та проконтролювати виконання перерахунку пенсії. На перерахунок на підставі суду. На підставі рішення суду? Так, так, на підставі. У нас є постанови про відкриття виконавчого провадження, які ми наразі виконуємо. Ви виконуєте від якого числа? Ми ж говорили з вами від 25-го, ви сказали 4 лютого, бо ви маєте час до 4 лютого. Давайте рахувати, я маю час, я можу з вами бути ваш робочий день. Візьмемо справу, візьмемо калькулятор, візьмемо спеціаліста по перерахункам, дам рахувати. А коли ж ви будете вночі сиділи, рахували чи що? Ні, нічого, то ви могли з таким успіхом звернутися і завтра. Проте знову безрезультатно виплату перенесли ще на місяць. У пенсійному фонді натомість переконують, постанова суду виконується. Проте 10 днів пройшли, а нічого не зробили. Виплату оновленої чорнобильської пенсії обіцяють вже у березні. Розмір наразі ми не можемо сказати, тому що постанова опрацювані. А в березні отримає, тому що постанова про відкриття виконавчого провадження надійшла 25 січня 2016 року. Оскільки виплата пенсії на лютий місяць завершилась до 20 січня, значить наступна виплата і наступні зміни щодо виплати пенсії будуть у березні місяці. Така проблема з пенсійним для чорнобильців не новинка. От у мене є довідка, яку надало головне управління пенсійного фонду у Львівській області. З 2008 року по 2015 рік всього було 882 справи з пенсійним фондом. Ну, не з головним, а мається на увазі і їх територіальне управління. З тих майже 900 справ, 700 справ було задоволено, тобто чорнобильці виграли. Більшу частину дороги Тетяна Солтон вже пройшла. Залишилося зовсім мало очікувати виплату. Чи отримає закони? НТА Новини слідкуватимуть і надалі. Вікторія Хома, Юрій Руденко, НТА Новини.